Два місяці по чужим вуглам. Шість сімей Підгородного не мають де жити після ракетного удару по місту. Міська рада виплатила людям кошти, але на нову оселю їх замало. 3 червня під час ракетної атаки країна-терористка вбила 2-річну дівчинку та покалічила 22 людини, з них 5 дітей. Шістьом сім'ям Підгородного і досі немає де жити. Їх оселі знищила російська ракета. Пані Любов показує залишки своєї квартири. Оце кімната спальня, де я сиділа перед тим, як взрив произойшов біля вікна. Через приліт Іскандера даху над головою немає і пані Людмила. Другий місяць поспіль жінка з чоловіком бідкаються по родичам. Це квартира номер 3, де ми проживали. На місці квартири ви бачите, що котлован, яма, нічого не залишилося. Був гарний ремонт у нас в квартирі. Втратили все. Люди ось зараз на завалах хоч якусь каструлю там знаходять, і в когось щось збереглося. Ми взагалі нічого не змогли підняти з цієї квартири. Все, що вціліло у квартирі пані Валентини – консервація та пральна машина. І та не працює. Жінка не має де жити теж після прильоту. Я була на кухні в цей момент, як був взрив. Мене накрило холодильником, і холодильник мене спас. Якби не холодильник, я б, звісно, не вижила, тому що мене зажало, холодильник упав на спину повністю. І я бачу, падає потолок і падає перестінок зі спальні в кухню, який йде. Він падає прямо на цей холодильник, і потолок падає. Я розуміла, що це вже все. За результатами експертного обстеження, зруйнована частина будинку не придатна для проживання. У мерії Підгородного вирішили її законсервувати. Ми прийшли до висновку, що відновленню не підлягає. Тому буде консервація того будинку відбуватися з відновленням, не з відновленням, а з будівництвом нової стіни. Шістьом родинам, чиї оселі знищила ракета, міська рада Підгородного виплатила лише по 300 тисяч гривень. Люди за допомогу вдячні. Та кажуть, цього для придбання нового житла не вистачить. На все є кошти, на дорогу, на будівництво, на комунальні якісь 7 мільйонів роботи, на покос трави, наприклад. А дати по мільйону 300 людям для того, щоб купили житло, немає. Ми просимо не так багато. У нас всього 6 квартир. Ми просили увеличити нам матеріальну допомогу до мільйона. Ну, от умножте 6 на мільйон, 6 мільйонів. Ну, невже так для всієї Підгородні, невже це так багато? У міській раді пояснюють, виділили кошти не лише господарям зруйнованих квартир, а всім 134 мешканцям Підгородного, які постраждали від ракетної атаки по місту. Гроші направили і на ремонти будинків, розташованих поруч з епіцентром удару. Ми після прильоту направили фактично 20 мільйонів з нашого бюджету. Це десь десята частина, а то навіть трошки більше, нашого бюджету. По 300 тисяч 6 власників житла отримали, це хто має знищене житло. По там 24 особи отримали по 100 тисяч. Ті, які проживають в цих двох будинках, які найбільше пошкоджені. І інші, решта, отримали від 10 до 40 тисяч. 39 постраждалих Підгородного від російської ракети вже подали заявки на державну програму «Є-відновлення». Серед них і 6 власників зруйнованих квартир. Та програма поки діє лише на відновлення пошкоджених осель. Для господарів зруйнованого житла «Є-відновлення» стартує з 15 серпня. За тиждень у Підгородному чергова сесія міської ради. Господарі знищених квартир вкотре проситимуть про допомогу. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».